Мої вітання. Порядок реалізації права на безкоштовний проїзд, житлові права, комунальний безлад, пошук виходу із ситуації. З'ясуємо обставини кожної справи і знайдемо вірну лінію захисту разом. Дивіться далі у програмі. Знущання над учасниками бойових дій. Військових висаджують із маршруток. Самоуправство чинять водії та перевізники. Хто захистить військових? І як діяти у разі порушення права на безкоштовний проїзд? Поради юриста. Дірявий дах, комунальний безлад, порожня казна. Де взяти гроші на нову покрівлю? Хто допоможе мешканцям Созонівської п'ятиповерхівки врятувати житло? І як захистити свої права? Зневірені люди просять захисту у журналістів. Плати гроші або виходь. Учасники бойових дій скаржаться на водіїв маршрутних таксі. Захисників висаджують із маршруток, змушують платити за проїзд, ображають, не зупиняються взагалі, запримітивши військових. Про свавілля водіїв бійці приїхали поінформувати лінію захисту. Подібні звернення від військових постійно отримують юристи. Учасники бойових дій та інваліди війни не володіють детальною інформацією щодо порядку реалізації права на безкоштовний проїзд. Це і є однією із причин порушень цього права. Що робити? І як захистити учаснику бойових дій гарантоване право на безоплатний проїзд? Консультує юрист. Кіровоградські водії громадського транспорту відмовляються перевозити за пільговим квитком учасників бойових дій. Інформація типова. Водій міського маршрутного таксі в грубій формі відмовив військовому у пільговому перевезенні, мотивуючи тим, що вільні місця відсутні. Інший зупинився і відмовився їхати, поки військовий не вийде з автобуса. Щотижня десятки дзвінків надходять і на гарячу лінію голови облдержадміністрації від учасників АТО зі скаргами на водіїв маршруток, які відмовили їм у безкоштовному перевезенні, часто висловлюючи при цьому образливі репліки. Наші хоробрі бійці вміють захищати країну та не можуть протистояти внутрішньому беззаконню, щоби не конфліктувати, платять за проїзд, мусять вислуховувати принизливі судження. І це відбувається у військовій столиці України, де, здавалося б, кожен водій мав би пишатися, що до нього у маршрутку зайшов легендарний спецназ, завдячуючи якому той же водій під мирним небом заробляє гроші, спокійно повертається до родини, а не на фронт. Я зайшов в маршрутку, після чого вона рушила. Пред'явивши посвідчення учасника бойових дій, я почув відмову в безкоштовному проїзді. Водій аргументував свої дії тим, що пільгових місць немає, зупинив автобус та вказав на двері. Після недовгих дискусій з водієм маршрутки я покинув транспорт, розповів боєць 3-го окремого полку спецпризначення. Про наболіле приїхали розказати і бійці АТО із районів області. Наших хлопців, хто був у військовій формі, в області госпіталя був, об'їхав, стояли там, вони не могли доїхати до нас, об'їхав транспорт, не став і поїхав. Так, хлопці тоді добиралися вже там всім остальним. Їхали маршруткою, платили гроші. Це не те, що ганебно, це для нашої країни, як ми знаємо, що в нас ми являємося ще і військовослужбовці. І що в нас головнокомандуючий президент і не звертає на це уваги, тому що це не тільки в нашій області. Це є, ось у мене товариші з 55-ї бригади Запорізької, я там служив, теж такі є нюанси. І це були вони там, ще до того, як ми повинні були уволитися з армії, теж такі були. На два чоловіка розчитується тільки маршрутне таксі. Проблема в тому, що тільки два пільгових міста. Нам отак відповідають. І проблема є так, нам відповідають, що не з Києва не надходять кошти. Грубіянять, тобто кажуть, вас таких багато. Тобто, навіть були такі случаї не тільки там атошніх хлопців, а просто, що хлопець їхав інвалід, і він теж взяв по пільгових, і його з автобуса, остановився автобус і говорив, все, виходьте. Там воювали, прийшли, тепер тур воюємо. Стакнули нас, короче, з водителями, з цими, з всіми проблемами. Везде вибиваємо це все, їздимо то за землю, то за ці проїзди. Прикладів порушення права на пільговий проїзд є дуже багато. І найболючіше це питання якраз приймають учасники бойових дій та інваліди війни. Люди, які захищали незалежність, територіальну цілісність нашої України.
і вони, приїжджаючи до себе додому, не можуть скористатися своїм законним правом, яке передбачено чинним законодавством. Я переконаний, що це ганьба, і ми всі маємо працювати для того, щоб таких порушень не було. Прикладів порушень дуже багато. Починаючи від того, що особа, заходячи до автобусу, їй говорить про те, що немає вільних місць, про те, що не водій кликав її до антитерористичної операції, і говорить про те, що тут таких прав немає. Хамське ставлення водіїв так само можна відзначити. Є навіть випадки, коли особа, яка хоче добитися своїх прав, не слухає відмови водіїв, сідає і продовжує їхати. Водій зупиняє транспортний засіб і тисне психологічно на інших пасажирів про те, що він далі їхати не буде, і змушує таким чином учасника бойових дій висаджуватися і користуватися іншими транспортними засобами. Говорять про те, що в маршрутках це не діє, щоб особи користувалися іншим транспортом, наприклад, посилають їх до тролейбусів. Фактично, обмеження встановлюються насамперед самими приватними перевізниками та водіями громадського транспорту, які під різними надуманими приводами категорично відмовляються здійснювати пільгове перевезення пасажирів по посвідченню учасника бойових дій. Я пересувався по місту вже у вечірній час і був свідком того, що відмовляли учаснику бойових дій у його пільговому перевезенні на підставі того, що в нього нечітка печатка у його посвідченні, що взагалі є нонсенс. На превеликий жаль, таких прикладів дуже і дуже багато. На даний час держава не в змозі і не виконує повністю своїх зобов'язань, не може забезпечити право громадян усюди на всій території України, учасників бойових дій та інвалідів війни, на пільгове перевезення. Тому потрібно розуміти, що відстоювати свої права потрібно самостійно і брати на себе цю частину відповідальності. Є конкретний військовослужбовець, який має знати, що це право передбачене законом України. Це право безумовне, воно не стосується жодних умов, воно передбачене і він може ним користуватися. У салонах маршрутних таксі повідомлялося, що оскільки кіровоградські перевізники не отримують субвенцію з державного бюджету на перевезення пільгових категорій населення, то пільгові перевезення здійснюються за рахунок транспортної компанії. У зв'язку з цим кількість пільгових місць у маршрутці скорочено до 2. Це оголошення сприйняли і військові як норму. Вільно трактувати закон у нас беруться всі до того ж, як собі вигідніше. Натомість учасники бойових дій мають право на безоплатний проїзд без урахування вільних місць у транспорті. Якщо людина є учасником бойових дій і пред'являє посвідчення учасника бойових дій водію маршрутки, то він не має права відмовити у безоплатному проїзді. Відсутність пільгових місць не є підставою для відмови у безоплатному проїзді. Причина в тому, що не причисляють цим автоперевізникам гроші із держави, розумієте? І вони оце на цьому в Новомириді, вони теж сказали, що ну, хотіли прийняти таке рішення, що по 2 чоловіка в автобус тільки дається льготний білет. Ну, поки ми їздимо своїм транспортом, ми до цього не це, і вже немає звернень, може хлопці знають, що цього. По місту у нас не їздять, а по Кіровограду є такі причини, що вони кажуть, що там ось положено один чоловік. Чи 2 льготних і все. Люди, хлопці самі розуміють, що не хочуть попадати в таку погану там, скандальну ситуацію, вони виходять або платять. Часто густо водії придумують певні обмеження або обґрунтування для того, щоб або дане право обмежити, або взагалі сказати, що такого права немає. Відмовки на кшталт 2 пільгових місць, які часто зазначають водії, відмовки, які стосуються нефінансування державним бюджетом перевізників, або невиділення коштів місцевою радою перевізників, або невиділення коштів самому водієві перевізника, не є в жодному разі аргументом для порушення права пільгових категорій населення. Дане право чітко передбачено в законах України і має бути втілене в життя. Якщо ж порушуються права водія або порушуються права перевізника, то це питання потрібно вирішувати відповідно до чинного законодавства. Водій має відстоювати своє право разом з перевізником, тому що це дві сторони, з яким в нього є договір або
він керується чинним кодексом законів про працю. Так само, як і перевізник, який уклав договір з місцевою владою, якщо не виконуються умови цього договору, то він має вирішувати дане питання з місцевою радою в позасудовому або в судовому порядку. Ніяким чином це не має впливати на реалізацію права учасників бойових дій та інвалідів війни на безкоштовний проїзд. Доволі часто перевізник обґрунтовує, що припинив перевезення пільгових категорій у зв'язку з відсутністю компенсації чи непідписанням з ним договору про пільгові перевезення. Все це є відволіканням від суті справи і неправомірними діями. Незалежно від компенсації чи наявності договорів про пільгові перевезення з перевізником, закони України про пільгові категорії продовжують діяти. Право пільговиків на безкоштовний проїзд нікуди не зникає, не може бути обмежене і має бути забезпечене перевізником. Зараз вже субвенція виділена. Прийняли зміни до закону про державний бюджет і виділили відповідні кошти. Все, кошти вже є. Інше питання, яким чином ці кошти розподіляються. Хто їх отримує чи не отримує. Ми взагалі не повинні вести про це дискусію, на мій погляд. Тому що в нас є дане право. Україна є правовою державою, відповідно до Конституції України, де діють закони на всій її території. І якщо є конкретна проблема у реалізації цього права учасників бойових дій, то потрібно її вирішувати в цьому контексті. Не існує ніяких обґрунтувань для того, щоб порушувати право учасника бойових дій. От і все. А перевізники водії мають відстоювати свої права відповідно до того регламенту, який існує. Водій разом з перевізником має вирішувати це питання. Якщо порушується права перевізника у договорі з місцевою владою і не існує компенсації, то, будь ласка, є судовий порядок, вирішуйте ваші питання. Порушення прав перевізника або водія ніяким чином не має впливати на порушення прав учасників бойових дій. І це потрібно добре усвідомити. Це не є аргумент. Ні в якому разі. Багато таких, я ж кажу, хлопців, що не пішли там заради грошей, там, не заради там землі оцього, да, раді чогось, да, просто пішли захищати свою країну, свою родину. От. Получається, що ми зараз просто відстаємо, опять ж, прийшли на другу війну, що ми тепер боремося зі своєю державою. Якщо їдемо із села, то говорять, що платіть, бо вам потрібно брати на касі. А де в селі можна знайти касу, де взяти квиток? Пільговики стикаються з проблемою, що їм у касі не продають квиток під різними приводами, про які ми вже говорили раніше. Чи то два пільгових місця, чи то взагалі говорять, що це на території області чи району право взагалі не діє. Все це є відмовами, але тут вже складніше реалізувати своє право. Тому що водій транспортного засобу, він не продає квитки. Він тільки відповідає за те, щоб особа сіла на своє місце і пред'явила квиток. І якщо цього квитка не буде, то водій має право відмовити такій особі у пільговому перевезенні. Тому тут дуже важливим є питання, яким чином відстоювати своє право. Безумовно, перше, що я можу рекомендувати, це не мовчати і намагатися відстоювати свої права. Перш за все, мати таке бажання. Якщо так сталося, що вам відмовляють у пільговому перевезенні, у міжміському транспорті, ви можете, перш за все, з цим не погоджуватися, цитувати норми закону, про які ми говорили раніше, і звертатися до відповідних органів. Перше, це звернення до поліції. Ви можете викликати наряд поліції, адже ваше право є порушеним. Стаття 186 Кодексу України про адміністративні правопорушення – це самоуправство. Цим питанням займається поліція. Викликайте поліцію, нехай вони приїжджають і складають протокол про адміністративні правопорушення. Будемо моніторити усі ці випадки і публічно про них говорити у засобах масової інформації, щоб суспільство знало усіх таких героїв поіменно і в обличчя, наголосив Сергій Кузьменко під час щотижневої апаратної наради. Наші військовослужбовці захищають також і тих, хто має у власності автобуси. Їх прибуток залежить також від того, чи спокійно сьогодні на Кіровоградщині. Прошу провести роботу і питання безкоштовного перевезення учасників антитерористичної операції маємо на цьому тижні це питання закрите.
Суб'єкт господарювання «Кіровоградавтотранс», який є монополістом у цій сфері, та деякі перевізники уклали між собою угоду про обмеження перевезення пільгових категорій громадян. За вимогою профільного департаменту, 26 суб'єктів господарювання вже відмовилися від цих договірних відносин. Відповідним листом про ситуацію було поінформовано Антимонопольний комітет України. Олександр Корнюша зазначив, що 12 органів місцевого самоврядування області вже визначили у своїх бюджетах джерела фінансування пільгового перевезення. Ми направляємо відповідні звернення до суб'єктів господарювання, які допускають такі випадки. Ми звертаємося до контролюючого органу, який наділений повноваженнями по контролю у цій галузі, по складенню протоколів і постанов на тих людей, які не забезпечують перевезення пільгових категорій громадян. Ми також виявили те, що суб'єкт господарювання «Кіровоградавтотранс» і деякі перевізники уклали угоди між собою про те, що вони обмежують перевезення пільгових категорій громадян. Ми направили всім суб'єктам господарювання листи, щоб вони відмовилися від таких договірних відносин. Станом на сьогодні 26 суб'єктів господарювання відмовилися, але ще деякі продовжують таку протиправну поведінку. Виробивши прецедент, інші почнуть діяти аналогічно. Знання законів, супротив, юридична підтримка, скарги на самоуправство змінять ситуацію не для одного, а для всіх. Свої права треба боронити, переконує юрист. Не потрібно висаджувати самостійно з маршрутки. Це неправильно. У вас є право. Будь ласка, користуйтесь ним. Не зважайте на ті відмови, про які вам говорить водій. Якщо вже далі така ситуація сталася, що вам відмовляли, але ви все ж таки скористалися своїм правом, обов'язково запишіть номер машини, номер маршруту, час та місце, коли така ситуація сталася, для того, щоб потім звернутися до правозахисників, до юристів і написати відповідні скарги до Державної служби України з питань наземного транспорту і до місцевих рад, які заключають відповідні договори з перевізником. Це дуже потрібно, щоб далі відстоювати свої права. Наступне питання. Як я вже говорив, обов'язково викликайте наряд поліції, якщо водій намагається вас висадити, або якщо він взагалі зупинив транспортний засіб. Тому що це вже порушення правил пасажирських перевезень, це перше. І по-друге, це самоуправство відповідно до статті 186 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Так само відповідно до статті 133-1 Кодексу про адміністративні правопорушення, ви маєте право звернутися до відповідної державної служби, яка займається питанням транспорту. Робіть це або самостійно, або звертайтесь до юристів, які допоможуть вам пройти цей правовий шлях. Але я наголошую ще раз, зробіть максимально того, що ви можете самостійно. Не висаджуйтесь із маршрутки, продовжуйте рухатись, поки у вас є така можливість. Це питання не тільки відстоювання вашого конкретного права. Тому що там, де більше військовослужбовців відстоюють свої права, вже далі за ними ці права не потрібно відстоювати. Працюють просто прецеденти, працюють органи державної влади і місцевого самоврядування, які розуміють, що в даному випадку потрібно все ж таки примушувати перевізника виконувати свої обов'язки. В таких містах, де мало військовослужбовців реагують на це питання, або просто миряться із такими порушеннями, звичайно, і в інших учасників бойових дій, які приходять в майбутньому, які ось зараз буде скоро демобілізація, прийдуть і так само будуть стикатися з такими проблемами, вони матимуть такі проблеми. Тому ми маємо розуміти, що це спільна відповідальність і кожен має вносити свій посильний вклад. Всім хлопцям, які зараз там знаходяться, що не переживайте, ви там, а ми тут боремося, що все буде хорошо і слава Україні! Дірявий дах, комунальний безлад, порожня казна. Де взяти гроші на нову покрівлю? Хто допоможе мешканцям Созонівської п'ятиповерхівки врятувати житло? І як захистити свої права? Зневірені люди просять захисту у журналістів. 700 тисяч гривень – сума непомірна для сільради, але вкрай потрібна для порятунку Созонівської п'ятиповерхівки, дірявий дах якої ось звалиться людям на голову.
Звернення виснажених від боротьби людей за дах над головою надійшло на адресу телекомпанії. Дві програми вже ретельно дослідили проблему мешканців будинку вулиці Академічної, 22. Тепер лінія захисту шукатиме шляхи виходу із житлової пастки і проконтролює, що зроблено владою після розголосу у ЗМІ про житлову проблему людей. Жити на останньому поверсі нині стає небезпечно. Протече дах – твої проблеми. Звертаюся до вас із надією, що ви щось зміните у моєму житті, пише у листі до телекомпанії Наталія Шпичак. 60% квартири затоплено і пошкоджено грибком. Електропроводка намочена, після кожного дощу вода тече на ліжко. І така ситуація не лише у квартирі Наталії Шпичак. Всі мешканці квартир на 5-му поверсі постраждали. Будинок зовні міцний, а ось дах сплив разом із водою. Косметичні ремонти робили комунальні служби, наскільки вистачало грошей, але ситуацію це не рятувало. Останні роки вода лє на голову, як із відра. На горищі під діри підставлено різні ємності – балії, відерця, все, що тримає воду. Люди її вичерпують десятками відер під час опадів. Влада обізнана із людською бідою та самотужки впоратись не може. Шукають, де знайти сотні тисяч гривень на нову покрівлю. Добрий день, добрий день. Начало в коридорі бігти. Зразу в коридорі бігло по общому. Ну, вроді, як то кажуть, не, за шию не капає, да? Потім почало на щитову капати. Це ж уже аврал. Почало капати поближче, поближче на двері. Двері вже не закриваються. Тоді проснулася рік тому. Внучка в мене якраз була. Боже, мені на голову капає. Вся ванна затекла, туалет затік. Обої ж тут були. Ось ж ви бачите, що остаток ще обоїв. Давайте обої, я думала, воно трошки, трошки. Здерла всі ті обої. У туалеті здерла обої. Плітка отак уже вздулась, треба її перелажувати. На горищі вже ми поставили одне корито, вже воно продірявилося. Опять поставили ваночку, поставили корито. І це як тільки дощ, я лізу. Сквозняки страшні, і вже ж мені ж не 17 років, щоб лазити туди, і ту воду виливаю. А районна рада, вона не підпряжеться і не підтримує Кіровоградський район? Якщо буде рішення суду? Я вам скажу так, суддя по відповіді, вони нічого взагалі не... Участвуйте в грантах, участвуйте і тому подібне. Ми розуміємо, що воно на балансі, але ж ми не можемо нічого зробити, тому що коштів у нас немає. Дві програми вже з'ясовували Кіровоградської радіокомпанії цю проблему, яка існує у вашому будинку із дахом. Сьогодні лінія захисту також намагається вас підтримати і випрацювати лінію захисту, як захистити все-таки вас, мешканців. Як змінилася ситуація? Прийшов мій лист із районної держадміністрації, то вони нічого не обіцяють зробити. Вони кажуть, що... Сазонівки виділили там великі кошти, що 49% від районного бюджету забрала Сазонівка. Ну, мені від цього не легше. Я думаю, подам, мабуть, на суд, а там побачу. На Пузакова? Не знаю, на кого. Там же ж треба капітально зробити. Ну, зробимо якісь латки, на який період. Воно тільки затягнеться надальше. І потім конкретно потече і все. І ведуща стінка, на неї все, так сказати, вона руйнується. Руйнується. Сусідка живе поряд взагалі без світла і тепла. Від вологості весь одяг почернів, мусила переїхати на дачу. Ми не включаємо зараз, взагалі замкнули і світла в нас немає. Вон навіть по щочику подивиться, немає світла. А як же живете? А як живете? Оце ж перейшли туди на участок поки. Бо холодно, не обогріватель, нічого не включить. У вас аналогічна ситуація? Аналогічна ситуація. Я живу на 4-му поверсі, то вже у мене потолок жовтий. То можете уявити, як воно там тече. Тече, ми колись дуже в нас текло. І теж виїжджали, і кореспонденти, і все, і сільський голова, і ЖЕК, усі спільними зусиллями. А тоді син цієї жінки, що живе, писав і на Верховну Раду, і в адміністрацію президента. Всі відповіді прийшли назад, і скрізь була відповідь одна. Все рішається на місцевому рівні, і ніхто і звідти нам ніяких коштів не дасть. Треба ж підтримати народ. Треба підтримати народ, але треба, щоб громада піднялася вся. Не тільки от декілька чоловік, ті, що живуть тільки на криші. А щоб усі люди зрозуміли, що це наша спільна справа,
і треба колись звертатися, щоб не один чоловік звернувся, а всією громадою звернулися, і разом з сільським головою, і з начальником там цього комунального підприємства звертатися і стукати у інші двері. А якщо один чоловік буде це робити, чи три чоловіка буде робити, то, звичайно, ці зусилля не дадуть бажаного результату. Це питання можна вирішити тільки одним шляхом. Так як у нас, я вже казав, сільська рада дотаційна, коштів в бюджеті немає, то тільки одним шляхом – це з допомоги районної державної адміністрації і обласної державної адміністрації. Я написав листа, звісно, отримав відповідь від Поліщука Олега Івановича, голова районної нашої адміністрації. Ну, дійсно, в листі написано, що да, будинки стоять на балансі сільської ради, ви повинні ремонтувати або приймати участь у грантах. Ну, ви розумієте, що це дуже на сьогоднішній день важко. І взагалі я вважаю, що таким сільським радам і таким мешканцям, які живуть на території таких сільських рад дотаційних, то я, моя думка, що все ж таки держава повинна повернутися обличчям і допомогти і сільській раді, і мешканцям цього будинку. Як ви плануєте вирішувати проблеми громадян? Діло в тому, що свободних денег нету у нас. Единственное то, что мы можем выполнить тот ремонт, который мы выполняем ежегодно и даже перевыполняем, те 10% по мягкой кровле. Ну и там есть расклад, сколько процентов мы должны выполнять по каждой составляющей. Вот. Выполнять, вы знаете, выполнять одно, был бы результат. Результата нету, тому що кровля в такому состоянии, що їй вже потрібен капітальний ремонт. Це питання розглядається в ракурсі і наявності документації, і рівномірного розподілу коштів районного бюджету по об'єктам району, і інших критеріїв багатьох, які визначені законодавством. Це питання, знов-таки повторюсь, є компетенції районної ради. Депутати районної ради визначають, кому в першу чергу надавати, на які об'єкти ці такі кошти. У складчину із сільрадою вже виготовили проєктно-кошторисну документацію. Півкроку зроблено. Звісно, бюджет сільради не потягне таких витрат, тож справа за районом і областю. Політична воля, єдність влади усіх рівнів, депутатська підтримка обранцями, до речі, за яких голосували виборці Созонівки. Саме цього бракує, на мою думку, для вирішення проблеми. А тим часом вдова учасника бойових дій Наталія Шпичак вирішила боротися іншим способом. Планує позиватися до суду, аби відшкодувати збитки і змусити владу діяти. Ви по закону маєте право на безкоштовного адвоката. Так як я розумію, що ви кругом зверталися, ніде не вирішується ваше питання, то ви маєте право звернутися до нашого центру. І так як дружина загиблого учасника бойових дій, ми вам можемо, шлях залишається який? Звертатися з позовом до суду. Ми призначимо адвоката і тоді з цими питаннями, які вас хвилює, адвокат буде надавати вам юридичну правову допомогу. І місцеві органи влади не можуть його вирішити, я так розумію. Да. Що ви хочете сказати владі всіх рівнів? Щоб вони все-таки поверталися лицем до людей. Хіба ми могли думати, чи у нас оце така старість буде? Що я ночі просипаюся від того, що в мене холодна подушка, а там за вікном дощ іде, і куди діватися? Я можу прозвітувати сьогодні, що я не стою осторонь, роблю все можливе, звернувся до адміністрації. Ну, те, що в моїй компетенції, я зробив. Тепер хотілося б, щоб відреагувала районна державна адміністрація і обласна адміністрація. Найгірший ворог – це мовчазна згода. Саме вона дозволяє чинити беззаконня. Тому життя вчить. Справедливість існує, але за неї варто боротись. Це була лінія захисту. До зустрічі за тиждень.